Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії голосуватиме за ратифікацію цієї кредитної угоди, яка дасть можливість отримати 200 мільйонів євро під дешеві низькі проценти для оновлення рухомого парку у містах. Але я, шановні колеги, і Максим Бурбак, і інші казали про те, що нам треба провести тендери і закупити будь-який транспорт. Я з вами категорично не згоден. Закуповувати треба не будь-який транспорт, а закуповувати треба вітчизняний транспорт. Треба створювати робочі місця для українців. Коли ви виводите, купуючи імпортну техніку, ви кредитуєте іноземні економіки, ви створюєте робочі місця для іноземних наших конкурентів. А треба створювати робочі місця для українців. Кредитувати треба національне виробництво. Тому я звертаюсь до уряду, до Міністерства інфраструктури, провести тендери, щоб вигравав в чесних умовах, але вигравав національний виробник. Нещодавно я був на Кразі, величезне потужне підприємство. Тролейбуси роблять в Антоново на авіазаводі, роблять у Львові, роблять у Дніпрі тролейбуси. Я питаю, чому ми маємо запозичені кредитні ресурси і давати можливість туди виводити, закуповувати імпортний транспорт. Інше питання. Вчора прем'єр-міністр виступає, каже, я готовий купляти вугілля в Америці, в ЮАР, де завгодно. Я не згоден на 1000% з прем'єр-міністром, тому що вугілля треба купувати в Україні. Робочі місця треба давати українським шахтарям. Підтримувати треба вітчизняну вуглевидобувну галузь, як і українську економіку. І кредити треба дешеві брати не по закордонах. А треба, крім звільнення Гонтаревої, треба політику вітчизняного Нацбанку, щоб наші національні виробники могли брати дешеві помірні кредити у нас в Україні, створювати робочі місця українцям, піднімати зарплати українцям. Товариство, хочу сказати, через дві хвилини